Просто без молока важко таке їсти. А з молоком, типу, простіше, чи що? До речі, я ж молоко взагалі не вживаю, я не знаю, мені не подобається. Дуже-дуже колись давно, типу, пив трохи молоко, а зараз взагалі не вживаю. Так, а що, молоко, типу, допомагає при гарячій їжі? Коротше, погано чую звук, я не розумію. Ну то чел бігає, чи що? Чого мене присіло натиснувся? Блять, вони спеціально. Виходять з однієї дирки всі. Ля, дробовик зарядив. Лящу з дробовиком. Хершіп торчив. Торчин чилі ван лав. До речі, кетчуп також не їм. Кизи. Мені не дуже подобається. Дякую за фоло. Ти поїхав, стій. Я постріляв, а потім зрозумів, що в мене в басейні нічого є. Так, вони чоли, коротше, у басейні були, я не розумію. Він, типу, підійшов, тут топає десь у мене, чи мені здається це. Або молоко, або сильно алкоголь нейтралізує.
Молоком рятували? Серйозно? Після алкоголя? Блін, так може мені треба було просто напитися молока? Позавчора і намучатись. Понял, понял. Після гострого лахи. Та я зрозумів. Тобі гра рівень складності підвищує. Так а що? Так то не актори, та що? Ви прищепилися. Причин побухати ти що, Рокфор? Я думаю, якби мене швидше повністю попустило. Тому що мене досі умовно не попустило. Ну, до, до нормального звичайного стану алкоголь. Мені треба на це дня 3-4. Ну, зараз третій день. Алкоголем після гострого соуса. О боже! Це бахнути гострого соусу, щоб потім пити алкоголь. Це да. Чого люди тільки не придумають, щоб напитися? Так а що, ну прочитав я погано, і що воно буває? Ну не прочитав погано, зрозумів погано. Де вони оце зі своїх есерок ото стріляють? А що, Олег насмотався ссылку? Ні. Четвертий десяток дає своє. Ну так. Не пчу молоко після гострого, це зрада. Так, а чого? Так я ж казав. Родріго, що я не п'ю в принципі молоко? Не знаю. Ну не подобається мені молоко. Що я зроблю? А де? Побіг. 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 Про будинок побіг? От пес. Його пропустив. Та не міг його пропустити. Того чіла. Там хтось бігає. Ну то не він. Я не міг пропустити. Я впевнений, що я не міг пропустити. Типу, теоретично він, типу, міг по лівій стороні пробігти, блядь. Але ось він. Я ж казав його, не міг пропустити, тут інше. Мелкін на стрімі найгорший сучопчину їв. Оце да, це я, до речі, пам'ятаю. Мелкіну так погано було. Я відчував всю його біль. Тією чіпсиною, боже. Це був капець просто. Йому молодому не допомогло?
Як там на смокно. Ні, це читав. Важко їсти. Блін, я не зрозумів, що важко їсти. Певно, я пропустив повідомлення до цього. Найдорожчі персі, ото я вони там мучаються. О, я таки навіть не хочу дивитися. І відосики, тому що це рілі, ну прям жорстко. Ну я коротше колись цей на роботі в Києві нам дали типу цей. З Європи якусь таку шнягу, типу гостри також. Але то були не ці. Не чіпсини, це був ці. Горіхи. Блять, ти куди поїхав? Ну чо? Горіхи. Боже. Я там один, як спробував, не надто гострий, такий легкий, легко гострий. Я чуть з глузду не з'їхав. Воно так кавбасило, що то капець. Так я от це, оце згадую, як Мелкін ту чіпсіну їв. Я був в шоках просто. Постріляв і сів. І дивиться, виглядає. Та то просрочені просто було. Та ні, то були не просрочені. Ну просто рілі, воно ці горішки були ці надто гострі. Без цього. Без аптек бігає. Зупинився, буду дивитися мене. А мені треба якось пробігти так, щоб мене він не бахнув. Щоб він мене не бахнув, щоб він мене не бахнув. Бля. Протяг аж двері відчиняє. А в кімнаті достатньо прохолодно. А! Тепер протяг подув, тепер, блін, холодно. Блять. Фак. Ти лякаєш мене так. Олег береже спину. Та ну воно не спину дує, воно цей. В руцю. Блять. Ти стріляєш мені просто в текстуру. Чел. Зупинись. Тебе не бачу. Блять, там один, там інший. Ви знущаєтесь наді мною чи що?
А, в нього, блядь, аптек нема. А. О, ти, стрілок. Постріляв? На серки зі своєї. Чур. Зараз я перепливу і поговорю з тобою. Блять, але не перепливу, скоріш за все. На спині ж був. Це наркоман. Він же ж поплив, він же ж не може під берегом грати, правильно? Він же ж не зовсім той во. Так, він не зовсім той во. Ну це жорсткий. Я? Дякую, дякую, Рокфор, дякую. Вертикалочка. А, мені тачка якась треба, до речі. Набоїв я не взяв. А, блядь. Чи я жорсткий, тому що смоків 11 взяв? Вон, бачу, чела біжить. Бля, він пропав. Я бачив, бачив, багас. Я вже готувався кліп робити, коли я лег. Так бачиш, воно то нормально, то ненормально. Блять, мені треба добігти ще до гаража тачку взяти. Тут бінти не допоможуть. Куди мені тут заїхати? Тут чел по берегу буде бігти. Який отак, отак, отак. Пам'ятаю, тут байк був в гаражі. Бо теоретично можемо на скелю сюди заїхати. І зі скелі там щось стріляти. Якщо мене не виб'ють. На скелю, а хайграунд. Чел, бачу, праворуч біжить в опені. Ну ти дурак, от навіщо ти стріляєш? Ти ж, блядь, в опені. Ти б краще б сховався і сидів би. Ага, його за серки просто вбили. Поки Олег стріляв. Не попадав. Десять лайв. Блін, я б дроп поїхав би, може, забрав, але у мене дві тільки аптеки. У мене таке відчуття, що чел ось тут десь в ЛГшці лежить. По відсотків. Якийсь наркоман та лежить. Нема. Дивно. Любиш піротехніку виходить? Виходить так. Ти правильно каже, твої гранати твоє сильне місце. Ну не смоки.
забайт на смок. Не перебіг. От я тільки ж вбив там чела, інший ж не повинен бігти, тому що я там тільки що вбив чела. Він повинен боятися. По ньому почну стріляти. І за цього я хилюсь бінтиками. Аптечок мало. Так, на всяк випадок. Окей, там стріляв драгунов. Так, я надіюсь, що тут чел АФК під деревом не лежить. Бо якщо і лежить, буде дуже неприємно. Блять! Тепер я, коротше, за цього чела пропущу людей, які з міста пробігають, але він мене не вбив вже добре. Туди. Там поки. Ніхто не біжить? Ніхто не біжить, блядь. Ти серйозно? Тобі типу піхуй? Ладно, я тебе в спокій залишу поки. А може і ні. Трилайф я. Драгунов, який стріляв. Я байк проїбав свій, до речі. Чел від зони вмер. Real life, вони під парканом повинні, напевно, грати. Парканом чи ні, блядь, я не розумію. Він його заспотав, окей. А, він з даху стріляв, блядь, понял. Я не розумію, куди, блядь, флешки, ой, хаєшки летять. А, блядь. Короче.